Ще не вмерли України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми, браття, козацького роду. Станем, браття, в бій кровавий, від Сяну додому. В ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу тіло ми положимо за нашу свободу. І покажемо, що ми, браття, козацького роду. А завзяття праця щира свого ще покаже. Джайся воля в Україні. Пісень гучна розляже. Закарпати відоб'ється, згомонить степами. України слава стане поміж народами. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.